привіт! З вами Академія Керхер. Сьогодні ми розкажемо вам про нашу довгоочікувану професійну новинку – підлогомийну машину B110. Не знаєте, як відмити брудний паркінг, супермаркет, складське приміщення або промислове підприємство? Тоді ця новинка підійде точно для вас. Що ж в ній такого крутого? Давайте з'ясуємо разом. Це акумуляторна машина нового покоління, яка займе сегмент між такими бестселерами, як B90 та B150. Наша довгоочікувана новинка відрізняється надміцною конструкцією та високою продуктивністю. Це найкраща підлогомийна машина на ринку України у класі 110 літрів. Вона з легкістю впорається з прибиранням площі від 5 до 9 тисяч метрів квадратних. Що ж, розглянемо все детальніше. Спереду розташований бак для заливу чистої води об'ємом 110 літрів. Сюди ж подається миючий засіб, і потім готовий розчин буде подаватися на щиткову голову. Більше того, кришку бака можна використовувати як дозатор. Шкала всередині показує об'єм від 50 до 300 мл. Тобто миючий засіб можна відміряти за допомогою самої кришки, без використання додаткового обладнання. Як ви бачите, горловина баку має воронкоподібну форму, що дозволяє з легкістю заливати воду за допомогою відра або іншої ємності, якщо на вашому об'єкті немає можливості підключити шланг. Якщо ж така можливість є, машині передбачено два варіанти. Перший – для вашої зручності на горловині можна закріпити шланг за допомогою спеціального тримача. Таким чином він не випаде і не зальє все довкола водою. Проте, якщо недбайливий оператор відійшов, то вода може перелитися через верх. Саме для цього передбачено другий варіант – спеціальна система автофіл, яка розташована біля сидіння. Приєднайте конектор і можете спокійно залишити машину. Адже коли бак буде повний, залив чистої води припиниться автоматично. Об'єм баку – 110 літрів. Ви лише уявіть, скільки часу вам би довелося провести в очікуванні його заповнення. До речі, система автофіл входить в стандартну комплектацію машини. Далі миючий розчин подається до щиткової голови, яка, власне, й миє підлогу. Кількість робочого розчину регулюється автоматично, в залежності від швидкості руху машини. Звертаємо вашу увагу, що B110 можна укомплектувати двома видами щиткових голів – роликовою та дисковою, з робочою шириною 750 мм. Зараз ми з вами розглянемо роликову щиткову голову нового покоління. Вона надзвичайно міцна, адже виготовлена з литого алюмінію. Крім того, вона стала на 30% тихішою, аніж її попередня версія. Оскільки це роликова щиткова голова, у ній передбачена функція попереднього підмітання. За рахунок того, що щитки обертаються назустріч одна одній, вони підхоплюють дрібне сміття. Паперові обрізки, недопалки, скоби від промислових степлерів, шурупи, металеву стружку тощо. Все це збирається в спеціальному лотку на щитковій голові та не пошкоджує інші елементи машини. Щитки можна замінити за лічені секунди і без використання інструментів. Крім того, бризговики щиток виготовлені із міцного розривостійкого матеріалу «Лінатекс». Рухаємося далі. З правої сторони машини, як опція, може бути встановлена додаткова миюча голова, яка не тільки збільшить ширину прибирання щітки, а й з легкістю помиє в кутах, притул до стін або під стелажами. Таким чином, B110 виконає всю роботу сама, без додаткового ручного прибирання. Під час миття підлоги, натиснувши кнопку, ви можете активувати бокову щиткову голову. В процесі роботи вона амортизується, а тому легко адаптується до усіх контурів предметів обстановки. У додаткової щітки немає свого всмоктування. Бризковик направляє воду на щиткову голову, за якою всю воду збирає всмоктуюча балка. Давайте про неї і поговоримо. Всмоктуюча балка також виготовлена з надміцного литого алюмінію. Її параболічна форма гарантує відмінний результат збору води навіть при повороті на одному місці. Ущільнюючі полоси також виготовлені із розривостійкого матеріалу «Лінатекс». При транспортуванні та зберіганні балка зручно фіксується на машині. Турбіна створює необхідний вакуум. Таким чином брудна вода з підлоги всмоктується в бак позаду машини. Об'єм баку брудної води – 110 літрів. В ньому розташований зйомний кошик для збору крупного сміття, яке потрапляє із смоктуючого шлангу. Далі поплавок, який відключає всмоктування, коли бак повністю заповнений. Спеціальний металевий фільтр попереджає потрапляння легкого сміття,
такого як ворщі волосся у турбіну. Його з легкістю можна зняти і промити. У цій машині представлена система промивки бака AutoRinse, яка є опційною. Вона допомагає користувачеві взагалі не контактувати з брудом, а також зекономити витрати води і при цьому швидко і зручно промити машину після використання. Форсунки в кришці баку налаштовані таким чином, щоб робити це максимально ефективно. Крім того, є тримач кришки бака для його просушування після закінчення роботи. Переходимо до управління машиною. У B110 представлений зручний дисплей, на якому відображена інформація щодо роботи машини, така як рівень чистої води, рівень заряду акумулятора, витрата води, швидкість руху та дозування миючого засобу. Важливою перевагою є система розумних ключів KIK, завдяки якій ви самостійно можете задати індивідуальні параметри прибирання для кожної окремої зони або оператора. Більше того, це захищає машину від неправильної експлуатації, перевитрати миючих засобів та передчасного розряду акумуляторів. Також на панелі управління знаходиться єдиний перемикач Easy для різних режимів роботи. Крім того, на машині є ще такі кнопки – рух вперед-назад, сигнал, увімкнення бокової щітки. Це не приборна панель літака. Тут усе набагато легше. Така простота управління із зрозумілими піктограмами виключає людський фактор. Крім того, усі елементи машини, з якими під час роботи взаємодіє оператор, виділені жовтим. Таким чином потрібен лише мінімальний інструктаж оператора. Економічний режим Eco Efficiency дозволяє збільшити час роботи машини на одному заряді до 30%. Переходимо до крісла. Наша машина надзвичайно комфортна для людини будь-якого зросту, адже крісло регулюється по висоті, а також вперед та назад. Оператор проводить на машині по 4 години на день, а то і більше. Очевидно, що його комфорт та здоров'я в значній мірі залежать від ергономічності машини. Піклуйтеся про своїх клінерів. За допомогою цієї рукоятки зліва можна відкинути бак для брудної води. Крім того, якщо підняти сидіння, ми дістанемося до серця машини – акумуляторів. Ми пропонуємо два варіанти батарей – гелеві ємністю 175 ампер-годин та швидкозарядні ємністю 190 ампер-годин. Обидва види батарей не потребують специфічного обслуговування, а також спеціальних кімнат для підзаряду. У чому ж різниця? Гелеві батареї працюють на одному заряді протягом 3 годин, після чого їх потрібно заряджати 10-12 годин. Швидкозарядні працюють на одному заряді протягом 3,5 годин, але вони допускають підзаряд в процесі роботи. Таким чином, машина завжди готова до роботи. Який варіант батарей обрати, залежить від вашого об'єкту та особливостей його прибирання. Поруч з батарейним відсіком розташований 5-літровий контейнер нової системи DOS, яка є опційною. Відкривши його, ви можете легко додати миючий засіб. Ця система дозволяє автоматично та точно регулювати дозування засобу, а також передбачає його перевитрату. Можливе дозування від 0,25 до 3%, яке регулюється на дисплеї. Крім того, машину можна дооснастити комплектом Homebase. Давайте підсумуємо. В стандартну комплектацію машини входять міцний передній бампер, система автоматичного заповнення баку AutoFill, робоче освітлення, смоктуюча балка, а також щиткова голова. Що ж, наш огляд підходить до свого завершення. Замовте безкоштовну демонстрацію цієї машини на своєму об'єкті і переконайтеся в її крутості самі. Дякуємо за перегляд!